першого місцевого. Як завжди з вами о цій порі смачний та корисний проект «Кумедні пекарі» та я його ведуча Надія Фоміна. І сьогодні продовжуємо розкривати секрети української кухні. Рад вітати вас, Едуард, на нашій кухні. Мої помічники вже зібралися і готові приготувати справжню українську смакоту. І у мене тут на столі є ось такі сонечка прекрасні. У нас ще осіннє сонце гарно світить, хоча вже він так добре гріє. Тому сьогодні буде якась така тепла і смачна страва. Розповідайте, Едуард, що так, будемо готувати? Ми так. Сьогодні, доброго дня всім, ми сьогодні будемо готувати млинчики з куркою і з добавками твердого сиру, так, які будуть заготатися в вигляді мішечків. Угу, це як, оскільки в нас гуцульська кухня трошки йде, там так, дуже цікаво роблять ці млинчики. Так. Зараз я покажу, як вони робляться, дітки дивилися на мене, потім ви будете повторювати. Любите млинчики? Хочеться сонечко приготувати, щоб воно ще на небі побуло трошки, правда? Ну що ж, давайте будемо вчитися. Розпочинаємо. У нас начинка готова. А що в складі начинки знаходиться? Розкажіть. Відварне філе курки, так, пересмажена цибулька, угу, солено підпечене і сметанкою заправлено. Зрозуміло. Положили начинку, так, і посипаємо сиром зверху. Угу. Виглядає апетитно. Апетитно. Тепер ми будемо заготати. Так. Заготаємо отак. Таким швидким рухом. Оп. Оп. Щоб були, якби, виходить, мішочок, щоб нас створився. Угу. Оп, оп. Бачите, що виходить? Так. Така торбинка. Торбинка. І тепер у нас є чим зв'язати. Беремо зелену цибулинку. Угу. І все, зав'язуємо. Гарненько, щоб вийшло. Ось так. Угу. Ну, получилась така торбинка. Так, здається, що не дуже складно. І ось така чудова річ у нас вийшла. Подобається? Так? Цікаво? Ну що ж, давайте покажемо, що на другому майстер-класі другий мінчик. І тоді вже перейдемо до наших помічників. Ідемо так само. Повторюємося. Раз. Сир. Угу. І заготуємо. Оп. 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 А такі млинчики потрібно ще нагрівати, чи вони вже готові? Ні, ми їх будемо ще гріти для того, щоб став сир. Ага. Бо якщо сир не розтане, вони не будуть такі смачні. Клас. Ну що ж, трішечки фантазії, правда, зовсім трішечки зусиль, і ось така краса виходить на нашій кухні. А тепер будемо вчитися готувати хліб, так? Напевно, як тільки людина змогла розмолоти злаки в борошно, перше, що вона приготувала, було засмажене на розпеченому камені рідке тісто. Вважайте, що перші млинці. Тонкі млинці або просто млинці, або налисники, або палачинки. Страва світової кухні – вид млинців, що готується на молоці без будь-яких розпушувачів, заквасок та дріжджів. Як правило, вони солодкі із солодкими начинками, але дуже часто доповнюються м'ясними та рибними начинками, грибами та сиром. Найчастіше тонкі млинці печуться тільки з одного боку. З тонких млинців робляться чудові млинчики пироги. Різновиди тонких млинців є у всіх народів – російські млинці, болгарські палачинки, французькі крепси, англійські панкейки, індійська доса, млинчики американські та інші. Перевага млинчиків полягає в тому, що їх можна приготувати швидко і загорнути в них будь-яку начинку. Вкласти все в холодильник, і проблема харчування вирішена на весь тиждень. Їх треба тільки розігріти. Тонкі млинці з куркою – нескладний і дуже доступний варіант. Кілька курячих філе, сир і звичайна цибуля. Вийде чудова начинка. Ну що ж, трішечки фантазії, зовсім трішки дитячих старань, і ось такі смачні, ароматні, апетитні торбинки з куркою на вашому столі. Хочете чимось корисним зайняти дитину, а також, при цьому вам важливо, щоб ваш малюк гарно їв, тоді ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватися на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Валічка, привіт! Добрий день! Ти на нашому майстер-класі сьогодні вперше, так? Так. Да. А розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків і де ти навчаєшся? Мені 7 років. І я навчаюсь в 15-й школі 2 клас. Зрозуміло. Розкажи мені, будь ласка, які предмети в школі подобаються тобі найбільше? Інформатика і математика.
точно науки більш любиш, так? Зрозуміло. Можливо, ти вже знаєш, ким би ти хотіла стати в майбутньому? Так. Ким? Художником. Цікаво. Чому саме такий напрям? Ти гарно малюєш? Так, я дуже люблю малювати. А ти, можливо, ходиш кудись в художню студію, там займаєшся? Так. Зрозуміло. А як довго ти вже ходиш туди? Десь 2 тижні. А що найбільше тобі подобається малювати? Якісь картини людей і природи. І тебе гарно вдається? Що кажуть твої наставники? Ще дуже красиво я малюю. Тебе цей талант віддавно? Ти з маличку малювала чи тільки зараз почала розкривати його? Ні, я з маличку ще так. А можливо, у тебе в родині є художники, які малювали? Під кого тобі передався талант? Не знаєш, так? Нема? Так. Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, у тебе якісь ще захоплення про малювання є? Танцювати, наприклад. А ходиш десь в студію танцювати чи любиш вдома, коли ніхто не бачить? Ну, колись я ходила на танці в Східні. На Східні саме? І як довго ти займалася? 2 тижні. Угу. 2 тижні не дуже багато. Тобі не сподобалося просто чи що? Або 3 тижні. Ну, не знаю. Не дуже, не твоє. Малювати краще, так? Угу. Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, кулінарне мистецтво тобі чим подобається? Ти любиш готувати? Так собі. Не дуже любиш, так? А сьогоднішні страви були складними для тебе в приготуванні? Ні, легкі. Все було добре? Ти мамі вже допомагаєш готувати якісь страви? Ну, так. А що ви разом любите готувати на кухні? Наприклад, суп, блінчики і... А яка страва твоя улюблена? Най-най? Блінчики. Як часто ти мамі замовляєш їх? Напевно, на вихідні, так? Ну, мабуть, так. Зрозуміло. А з якою начинкою тобі подобається найбільше? З сиром. Тому сьогодні з блинчиками вгадали, так? Тільки сьогодні це не десерт, а основна страва, так? Зрозуміло. Добре. А розкажи, друзів у тебе багато? Не дуже, але пара є. А як ви любите проводити свій вільний час? Любимо малювати, любимо грати в чувачі, в голенки. А в школі на перервах так само грають, так? Так. Зрозуміло. Ну що ж, я дякую тобі, що ти до нас прийшла сьогодні. Приходи нас обов'язково ще, будемо вчитися з тобою готувати і я впевнена, що тобі це сподобається. Так. Поліночка, привіт! Привіт! Дуже рада бачити тебе на нашій програмі сьогодні. Ти у нас вперше, так? Так. Розкажи мені, будь ласка, трішки про себе. Скільки тобі рочків і де ти навчаєшся? Я навчаюся в школі. А в якому класі? В якому класі ти навчаєшся? Десь. Мабуть, в першому, так? Ти вперше пішла в школу цього року, так? Розкажи мені, будь ласка, а чим відрізняється школа від садочка? У школі пишуть, а в садочку ні. І подобається тобі в школі навчатися? А розкажи мені, будь ласка, які предмети в школі у вас уже є? Що там викладають? Математика є у вас? А тобі подобається? Да. А тобі що подобається більше? Розв'язувати приклади якісь, рахувати, скажімо, чи писати? Писати. Зрозуміло. А ти вже вмієш читати чи тільки вчишся? Тільки вчуся. Чудово. А розкажи, будь ласка, що повинна вміти робити справжня дівчинка? От в твоєму віці, як ти вважаєш? Як повинна себе вести справжня дівчинка? Як? Чемною має бути? Так. А веселою? Так. А красивою, як на твою думку? Так. А що найважливіше? Як думаєш, важливіше бути красивою чи бути розумною? Як ти вважаєш? А чому? Бо можна багато всього навчитися. І інших навчити, так? А ти сьогодні прийшла з короною до мене, так? Так. Розкажи, а хто ти, принцеса чи королева? Королева. А чому королева? Чим відрізняється королева від принцеси? Королева сильна, а принцеса ні. Принцесі треба вчитися цій силі, так? Так. А в чому сила королеви? Як вона проявляється? Всі повинні її слухати, так? Так. Зрозуміло. А розкажи, які тебе є захоплення? Можливо, ти любиш малювати або танцюєш, якісь гуртки відвідуєш? Я люблю малювати. А що ти більше любиш малювати? Пейзажі якісь чи тварин? Тварин. А в тебе є домашні улюбленці? Так. Хто це? Собачки.
Справді? А як їх звати? Як собачку твого звати? Джися. А ти часто гуляєш з собачкою чи мама в основному? Чи вона тебе на вулиці живе? У нас є клітка і вона там живе. А що собачка твоя любить їсти? Печиво їсть? А що їсть? Ти коли-небудь годувала собачку? Так? І що собачка їсть? Цукерки? А що? Не знаєш? Мабуть, м'яско полюбляє собачка, так? А ти що полюбляєш їсти? Які страви в тебе улюблені? От що ти найбільше любиш, мамо? Мамо, приготуй мені щось смачненьке. На твої думки, що це таке має бути? Супчик любиш? А цукерочки, мабуть, любиш трошки більше. Кожна дівчинка, мабуть, полюбляє їсти солодке, так? Так. Тобі сподобалась наша сьогоднішня програма? Так. Розкажи, будь ласка, що ми сьогодні готували? Блінчики з м'яском. Так, а ще? Якісь квіти пекли, так? Як ці квіти називаються? Троянди. Справді. А твої улюблені квіти які? Троянди. Також троянди? А тобі вже хтось дарував в житті квіти? Хто це був? Твій тато, напевно? А хто? Моєї подружки мама. Тебе був день народження, напевно, або якийсь свят, так? День народження. День народження. Зрозуміло. А коли тебе день народження? Пам'ятаєш? Влітку чи взимку? Осінню. Осінню. Уже скоро буде чи вже минуло? Вже минуло. Зрозуміло. Ну що ж, я тобі бажаю, щоб твої мрії обов'язково здійснювалися і не лише в день народження, а й повсякденно. Ти дуже хороша, чемна дівчинка. Приходи нас обов'язково ще. Будемо вчитися готувати щось смачненьке. Так? Так. Лірочка, привіт. Привіт. Рада бачити тебе на нашому майстер-класі сьогодні. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків і де ти навчаєшся? Мені 7 років і я навчаюся в школі. А в якому класі? Другому. А який номер цієї школи? 12. Зрозуміло. Розкажи мені, будь ласка, Лірочка, як воно в школі? Чим відрізняється школа від садочка? Мені завжди цікаво в діток запитати. Тим, що в школі там пишуть, а в садочку ні. А в садочку що роблять тоді? Там граються і... Тобі де більше подобається, в школі чи в садочку? В школі. А чому? Тому що там більше дітей. Зрозуміло. А друзів тебе багато в класі? А як їх звати? Як найкращу подругу звати тоді твою? Злата. Вона теж з тобою вчиться, чи це подруга з твого будинку на тебе? Ні, це на школі. З школи. Ви там зустрілися і подружилися, так? А у вас в класі більше хлопчики чи дівчата? Хлопчики. А симпатичні хлопчики? Ти вже знайшла для себе самого симпатичного, з яким дружиш найбільше, чи ще ні? Знайшла. Так? А як його звати? Діма. Діма? А ти також Дімі подобаєшся, так? А ви разом, що ви зазвичай разом робите? Як ви любите проводити вільний час на перерву? Ми граємося. А в які ігри зараз дітки граються? Розкажи, мені цікаво. Ми малюємо. Зрозуміло. А ви сидите і змальовуєте якісь малюнки, чи просто розмальовуєте в розмальовочках? Ми просто на шках малюємо. Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, які у тебе є захоплення? Танці. Зрозуміло. Ти займаєшся танцями професійно, ходиш у якусь студію, чи, можливо, просто вдома танцюєш? Ходжу в якусь студію. А вже довгий час ти займаєшся? Так. У тебе є партнер, чи у вас групові танці ви танцюєте? Ми групові танці. А ти вже брала участь в якихось змаганнях, виступах? Брала. А були якісь призові місця? Розкажи. Не було ще. Поки що ні, так? Є тільки прагнення до цього, так? Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, ким би ти хотіла стати у майбутньому? Поліцейський. А чому саме така професія? Там на машинах можна їздити. А тобі подобаються автомобілі, так? Зрозуміло. А розкажи, будь ласка, як ти думаєш,
Що взагалі робить поліцейський і для чого ця професія? Щоб якась друга людина нічого не крала. Злодіїв ловити, так? А ти не боїшся тих злодіїв, що вони і тебе вкрадуть, коли будеш поліцейською? Ти будеш сильною, так? Угу. Будеш всіх захищати, так? Зрозуміло. Ну що ж, я дякую тобі, що ти до нас сьогодні завітала. Обов'язково приходь до нас ще, будемо далі вчитися готувати, так? Хочете чимось корисним зайняти дитину? А також, при цьому вам важливо, щоб ваш малюк гарно їв? Тоді ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватися на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Ну що ж, смачну та сонячну основну страву ми вже приготували, але я бачу, що на нашій дошці є тісто. Тож розкажіть, будь ласка, що будемо готувати на десерт? Десерт ми будемо готувати з листкового тіста розочки. Ага. Зараз я розкажу, як воно все робиться. Угу. Трішки розкатуємо тісто. Ці трояндочки – це якесь таке печиво, так? Чи як це правильно так називається? Угу. Ви їли коли-небудь троянди, діти? Не їли? А сьогодні будемо їсти троянди, так? І навіть не ті, що на кущах ростуть, а ті, що з тіста робляться. Зараз ударно. Солоденькі? Солоденькі троянди. Розкачали тісто. І нарізаємо смужечками. Угу. Такими десь, бачите, діти, десь 3 сантиметри. Якщо ви ходите до школи, то ви вже приблизно знаєте, скільки це 3 сантиметри. Порізали смужечками і починаємо скручувати. От, бачите, такі. Ми їх скручуємо, можна сказати, рулетиком таким. Угу. Трішки приплюскуємо. Угу. Ну, розочка в нас вже відкривається, правда, коли розпускається. Ну так. І так всі. Бачите? Подивіться, яка краса. А коли воно ще випечеться, зарум'яниться, напевно, буде не лише красиво, а й смачно. Тоді троянди розквітне по-справжньому. Бачите? От такі троянди розцвітають на нашому столі. Здається, що взагалі нічого складного. Взагалі нічого складного. І потім, я так розумію, треба дуже, ще... Так, дуже гарний десерт. І зручно його робити. Треба спробувати зробити вдома. Однозначно. Клас, які красиві, вони вже гарні. Так, поробили наші трояндочки. Так. І беремо збитий жовток. Так. Наверх змащуємо. Угу. І посипаємо цукром. Троянди у нас будуть з ростою. Клас! І посипаємо цукром. Боже мій, яка краса! Неймовірно. І потім ставимо ми їх випікати. У нас вийшли такі трояндочки. Чудово! Ну що ж, мені дуже сподобалось і сподіваюся, що і вам теж. Сьогодні готуємо печиво із листкового тіста. Варто зауважити, що листкове тісто може бути дріжджове та без дріжджів, прісне або скороспіле. Особливістю листкового тіста є те, що воно досить пружне та еластичне, та не містить цукру. Готові вироби з листкового тіста мають чарувату структуру, зовнішні шари тверді, внутрішні м'які. Перше листкове дріжджове тісто було винайдено у Франції ще у 10 столітті, і сталося це зовсім випадково. Фітмайстер пекаря Клавдій Геле хотів спекти для свого хворого батька смачний хліб, який задовільнив би дієтичний припис, складався лише б з води, борошна та олії. Клавдій замісив тісто на столі і загорнув у нього шматочок вершкового масла, після чого розкотив і повторив процедуру ще 10 разів. Потім сформував булку хліба і спік її. Здивування учня і його вчителя не було меж, коли вони витягли з печі хліб незвично великого розміру і нестандартної форми. Після закінчення свого учнівства Клавдій поїхав в Париж, де влаштувався на роботу в кондитерську. Він удосконалив свій винахід, який згодом приніс кондитерські ім'я та гроші. Пізніше Клавдій перебрався до Флоренції і працював там в пекарні братів Моска, які дізналися його рецепт листкового тіста, хоча Клавдій ревно охороняв секрет його приготування, так що він навіть замішував тісто, закриваючись в окремій кімнаті. Таким чином, з Франції цей рецепт потрапив до Італії, звідти був завезений місцевими пекарями до Австрії. І лише потім його взяли на озброєння кухарі Данії та Німеччини, і він далі пішов мандрувати по всьому світу. Ну що ж, здається, нічого складного, але трішки фантазії і на нашій кухні розквітли ось такі троянди.
чимось корисним зайняти дитину, а також при цьому вам важливо, щоб ваш малюк гарно їв, тоді ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватися на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Сергійко, привіт! Привіт! Розкажи мені, будь ласка, як твій настрій сьогодні? Нормально. Розкажи, будь ласка, що ти сьогодні у нас готував? Блінчики з м'ясом і ще троянди. А тобі подобаються троянди? Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, чи потрібно жінкам дарувати квіти? Як ти вважаєш? Треба. А які саме квіти треба дарувати? І кому? Рози і кульбаби. І кульбаби обов'язково, так? А кому треба дарувати квіти? Жінкам. Ну от ти кому б дарував квіти, наприклад? Є в твоїй родині такі жінки, яким ти любиш дарувати квіти? Хто це? Мама. А як часто ти їй даруєш квіти? У мій день народження чи день ангела. Ой, зрозуміло. А коли в мами день ангела? Ти знаєш, як мама звати твою? Як її звати? Таня. Тетяна. І ти знаєш, коли день Тетяни, тоді ти готуєш такий подарунок і приносиш, так? А тепер ти ще зможеш готувати мамі квіти із тіста, так? Навчився сьогодні? Не складно було? Зрозуміло. А ти знаєш, які твої мами квіти улюблені? Рози. А якого кольору? Червоного. О, як багато ти знаєш про маму, як чудово. А що мама полюбляє їсти, знаєш? Найбільше, що мама любить? Салат. Салат? А ви з татом готуєте для мами іноді салат цей? Чи вона готує сама? Ми готуємо. А як ти допомагаєш татові в приготуванні салату? Що ти робиш? І взагалі, що треба взяти, щоб приготувати смачний салат? Які для цього треба інгредити? Можна із фруктів і овочі, а можна із яблука, із оріха і із банану. Це такі смачні фруктові салати, так? А ти теж полюбляєш їх їсти чи тільки готувати? Готувати. А сам не їсиш, так? Приносиш мамі, кажеш, мама, їж. А фрукти які тобі подобаються взагалі? Які ти любиш їсти? Банан, мандаринка і персик. А ці фрукти ростуть в Україні чи десь за кордоном ростуть? В Україні. Ростуть, так? А на якому дереві ростуть банани, знаєш? Як це дерево називається? На пальмі такі бананові, так? З величезним таким листям, так? Як ти думаєш, в Україні ростуть теж такі пальми? Ні, ростуть, правда? Це десь за кордоном, в теплих країнах, правда? На морі. На морі, бо вони бояться такого клімату, як в нас. Адже в нас вже скоро буде зима, так? І взимку вони померзли. А ти яку пору року любиш найбільше? Зиму. А чому саме зиму? Бо можна грати в сніжки і ще взяти сніголіп. Сніголіпку взяти, так? І ліпити такі величезні круглі кулі. Ага, а ти з ким любиш зазвичай гратися в сніжки? З друзями своїми чи з батьками граєшся теж? З друзями. А ти завжди перемагаєш, обкидаєш їх більше чи вони тебе? Ти перемагаєш, так? Зрозуміло. І вони. І вони іноді теж, так? Добре. А розкажи мені, будь ласка, сьогодні ти теж приготував до нас якийсь реп цікавий? Бо я знаю, що ти вмієш його читати. Минулого разу ти не читав, так? Ну зачитай, будь ласка, сьогоднішній свій реп. Муха, муха, цикатуха, позолоченая брюха, муха попалю пошла, муха денюшку нашла, пошла муха на базар и купила самовар. Приходите в мухи в гости, я вас чаем угощу. Поприбегали все тараканы, повыпивали стаканы, а букашечки по две чашечки с молочком, с крендельком. Я гарно. А кто-то
тебе навчив такий реп читати? Дід. Дід? Оце то тебе креативний дід. Як ти думаєш, він сам написав чи десь прочитав це? Прочитав. Ну класно. Ну що ж, обов'язково з дідом вивчити новий реп і прийдеш мені розкажеш наступну фразу. Молодець, дякую. Максимчику, привіт. Привіт. Ти на нашій сьогоднішній програмі вперше, так? Так. А розкажи мені, будь ласка, трішки про себе, скільки тобі років і де ти навчаєшся? Я навчаюсь у школі, яка знаходиться в селі Плоска. Чудово. А розкажи мені, будь ласка, звідки ти дізнався про нашу програму? Я її дивлюсь по телевізору. Тобі сподобалось? Ти вирішив приїхати спробувати? Так. І як воно тут, зсередини бачити зйомки? Тобі сподобалось? Так. А що ти сьогодні, розкажи, що ти сьогодні готував? Блінчики з куркою, сиром і цибулею. Так. А на десерт що в нас було? Трояндочки з тістом, з цукром і яйцем. Тобі сподобалося готувати? Так. Розкажи, ти, напевно, хочеш стати кулінаром, оскільки любиш дивитись кулінарні програми, так? Угу. Так. А розкажи, що ти вже вмієш готувати? Які страви? Я мамі допомагаю. Я вже вмію готувати коржики. Я вже колись один раз готував. Молодець. А ти самостійно готував чи допомагав папі ще на кухні? Був асистентом, так би мовити. Або сушефом, так? Я вирізав, а баба запекла. Клас. Мама мені пекла. Класно. Баба. Тобі сподобалося? Так. Домашні набагато, напевно, смачніші, ніж куповані, правда? Ну, да. Зрозуміло. Я їх посипав цукром. Угу. Як і наші сьогоднішні трояндочки, ти теж посипав, так? Так? Розкажи, яка страва твоя улюблена? У мене улюблена. Я люблю їсти піцу, я люблю їсти бутерброди. А пити я люблю багато чого. Наприклад? Я люблю пити сік. А який сік твій улюблений? Мій улюблений мандариновий. Зрозуміло. А мандаринчики в Україні не ростуть, так? А де ростуть мандарини, ти знаєш? Ні. В Грузії є, в Іспанії теж, в Італії. Там, де тепло, правда, ростуть мандарини? Але можна посадити собі у вазончик мандарин, і іноді вони виростають великі, і навіть теж в них є плоди. Тому якщо тобі дуже подобається, можеш спробувати так зробити. Посадити з мамою, коли з'їсиш мандарин, і там залишаються такі кісточки, знаєш? Я знаю його. І можна посадити, правда, поливати, і потім виросте мандарин. Так? Я вже в себе посадив одне. Я в себе посадив горіха вже. Нічого собі. А ще які дерева ти посадив? І мені ще посадили ще якісь дерева. Класно. Аж пару штук. Власні фрукти, вони завжди найсмачніші, правда ж? А розкажи мені, будь ласка, в тебе є домашні улюбленці? Так. У мене є кіти, пару кошенят. Ого! А скільки в тебе кошенят? Два. А як їх звати? Ти дав їм вже імена? Я вже ще навіть не знаю, як їх назвати. Ну вони вже великі трошки, вже ходять, дивляться очима? Так, да, вже бігають. Тобі подобаються кошенята? Так. Вони в мене чорного кольору. Ого, які класні. Чудово. А розкажи мені, будь ласка, в школі які предмети тобі подобаються найбільше? Мені більше подобається фізкультура і англійська мова. А ти можеш вже привітатися англійською? Так. Да. А ну? Hello. Правильно. А запитай ще, як справи? Ми сьогодні це повторяли, а тільки я трошки призабув. Нічого, треба ще трошки повторити, правда, і будеш гарно говорити англійською. Це дуже добре, що ти вчиш, тому що можна буде поїхати за кордон і навіть купити там мандарини, запитавши про це англійською мовою. Це дуже класно, правда? Я вважаю, молодець. А розкажи мені, будь ласка, які предмети тобі найменше подобаються? От є такі, які ти не любиш, наприклад, чи нема? Найменше мені найменше подобається. Мені всі уроки подобаються. Всі подобаються. Немає таких, що не подобається, да. Так? Чудово. Зрозуміло. А не складно навчатися взагалі в школі? Тебе в день по скільки уроків? По 4? У мене іноді по 5, іноді по 4. Ти не втомлюєшся? Ні. Багато-багато сил. Ти літом, напевно, відпочив і набрався сил, так? Mm-hmm. Зрозуміло. Ну що ж, я дуже рада, що ти до нас приїхав.
приїжджати до нас обов'язково ще. Будемо вчитися готувати далі. І я впевнена, що коли виростеш, станеш великим шеф-кухарем. Будемо ходити до тебе в ресторан всі і їсти смачні десерти. І, можливо, це навіть будуть троянди, такі, як ми готували сьогодні. Так? Так. Молодець. Дякую тобі. Хочете чимось корисним зайняти дитину? А також при цьому вам важливо, щоб ваш малюк гарно їв? Тоді ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватися на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Випуск, на жаль, уже підійшов до завершення. Але не сумуйте, побачимось уже за тиждень на першому місцевому. Бувайте!